Грецька церква першою після Вселенського патріархату визнала Православну церкву України. Відповідне рішення ухвалили на позачерговому соборі ієрархів Православної церкви Елади. Про це повідомив предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній. До цього канонічність ПЦУ визнавав тільки Вселенський патріархат, який і надав Україні автокефалію. Усього ж у світі 15 православних помісних церков. Після рішення Еладської церкви священики та єпископи обох церков зможуть співслужити під час святих літургій, відвідувати храми та налагоджувати співпрацю, зокрема, і в освітній сфері. Цей процес ще порівнюють із визнанням однієї держави іншою та встановленням між ними дипломатичних відносин.